Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. У Конотопі правоохоронці викрили групу збувачів наркотичних речовин. Працівники сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції отримали інформацію щодо незаконної діяльності групи осіб, які причетні до збуту наркотичних речовин. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що двоє 40-річних співмешканців у незаконний спосіб в одній із столичних клінік отримали лікарський засіб, що використовується для лікування залежності. У подальшому перевезли до міста Конотоп, де мали намір збути третім особам. Слідчі затримали зловмисників у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході особистих обшуків у збувачів виявлено заборонені лікарські препарати, а саме метадон та димедрол, загальною кількістю 124 пігулки, грошові кошти, банківські картки та мобільні телефони. Всі наркотичні засоби правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисникам про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення з метою збуту або збут наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів за попередньою змовою групою осіб. Правоохоронці й надалі працюють над встановленням інших фактів злочинної діяльності даних осіб. На Сумщині вибухотехніки поліції знищили бойову частину російської крилатої ракети. До поліції на лінію 102 надійшло повідомлення про ворожу ракету, яка впала неподалік одного із сіл у Сумському районі та не вибухнула. Мобільна група відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області негайно направилась на місце події, аби ідентифікувати, вилучити та знищити надзвичайно небезпечний снаряд. Прибувши на місце, поліцейські здалеку посеред поля помітили пошкоджений ґрунт та великі уламки металу навкруг. Оглянувши їх, спеціалісти прийшли до висновку, що це залишки російської крилатої ракети Х-32, які ворог продовжує застосовувати для нанесення ударів по Україні. Після падіння на поле від удару об поверхню ракета розвалилася, паливо з неї вигоріло, проте бойова частина не вибухнула, а увійшла у землю. Аби дістати її, саперам довелося залучати спеціальну техніку. Працівники відділу вибухотехнічної служби провели знищення вибухонебезпечного предмету, а саме бойової частини від ракети Х-32, яку виявили поблизу прикордоння з Сумщиною. Після потужного вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром 18 метрів і глибиною близько 7 метрів, а уламки і ґрунт розлетілися на всібіч на відстань понад півкілометра. Зараз за моєю спиною ми бачимо наслідки підриву, знищення цієї бойової частини до цієї ракети. Ми її вивезли у безпечне місце, зробили закладку накладного заряду і знищили її. Так як дані уламки ракети були з бойовою частиною, знаходилися поблизу населеного пункту, і які складали небезпеку для оточуючих і для мирного населення. У Конотопі перед судом постане чоловік, який намагався вбити свого односельчанина із саморобної зброї. У листопаді минулого року правоохоронці в процесуальному порядку затримали 39-річного чоловіка, який прийшов у гості до своєї знайомої, маючи при собі обріз мисливської рушниці. Під час того, як останні розпивали спиртні напої, додому повернувся чоловік власниці будинку. У той момент у зловмисника виник умисел на вбивство потерпілого. Тоді правопорушник направив зброю на господаря помешкання та здійснив один постріл, яким поцілив у плече 43-річного чоловіка. Внаслідок цього потерпілий отримав пульове поранення та був госпіталізований для надання медичної допомоги. У ході огляду місця події слідчі виявили обріз мисливської рушниці та відстріляну гільзу. Все вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження, за результатами якого встановлено, що дана рушниця виготовлена саморобним способом з частин різних видів зброї. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство», а також за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї, вибухових речовин чи боєприпасів без належного на те дозволу». За вчинене стрільцю загрожує до 15 років позбавлення волі.
Конотопські поліцейські вилучили дітей з сім'ї за невиконання батьками своїх обов'язків. До Конотопського районного відділу поліції звернулися представники служби у справах дітей, які повідомили, що під час чергової перевірки сім'ї, що опинилася в складних життєвих обставинах, виявили залишених без нагляду малолітніх дітей. Правоохоронці негайно направились за місцем мешкання родини, аби перевірити інформацію. Коли інспектори сектору ювенальної превенції прибули до будинку, то виявили трьох малолітніх дітей. Дівчатка 13 та 10 років, а також півторарічний хлопчик перебували вдома самі. Старші діти повідомили, що батьки пішли з дому декілька днів тому і досі їх не було. Також вони розповіли, що такі випадки є дуже частими і тому вони самостійно змушені доглядати за молодшим братом. При огляді будинку інспектори виявили грубі порушення санітарних умов проживання. Кімнати будинку були завалені сміттям, меблі, одяг та постільна білизна в жахливому стані. Окрім того, в приміщенні був стійкий неприємний запах. Поліцейські задокументували усе побачене та вилучили дітей з неблагонадійної родини, помістивши їх до закладу охорони здоров'я на обстеження. На даний час вирішується питання про притягнення батьків до відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. На Сумщині перед судом постане розповсюджувач наркотиків та порнографії. На початку жовтня 2023 року правоохоронці у встановленому порядку затримали 18-річного юнака, який у незаконний спосіб заробляв грошові кошти, а саме розкладав закладки. Як з'ясували поліцейські, зловмисник через невстановлений чат-бот в месенджері знайшов оголошення, в якому пропонувалося за грошову винагороду збувати психотропну речовину PVP. Погодившись на такий спосіб заробітку, хлопець отримав від невстановленої особи пакунок зі згортками та у зазначених місцях залишав наркотики, аби в подальшому їх отримали треті особи. Так, зловмисник завантажив на свій власний мобільний телефон декілька фото та відеозображень з порнографічним змістом та надсилав їх користувачам соціальної мережі, за що хотів отримати гроші. Також хлопець протягом декількох місяців схиляв неповнолітню дівчину до спільного вживання PVP, а також надавав наркотичну речовину останній. Внаслідок тривалого вживання наркотичних речовин неповнолітня була змушена звернутися в Центр психосоціальної реабілітації та пройти курс лікування від наркотичної залежності. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт за статтею 301, 307, 309, 315 та 162 Кримінального кодексу України. За вчинене зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. Наостанок хочу повідомити майбутнім абітурієнтам, що вступна кампанія 2024 вже розпочалася. Конотопський районний відділ поліції запрошує молодь здобути освіту у закладах вищої освіти зі специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Навчаючись у закладах вищої освіти системи МВС, ви матимете можливість здобути вищу освіту за державним замовленням, гарантовано працевлаштуватися в підрозділах Національної поліції України після закінчення навчання, отримувати стипендію протягом навчання, безоплатного забезпечення форменим одягом, зарахування терміну навчання до вислуги років Національній поліції України, забезпечення якісним безкоштовним харчуванням, безоплатно проживати у гуртожитках на період навчання, отримати офіцерське спеціальне звання лейтенант поліції після успішного завершення навчання. За додатковою інформацією можете звернутися до сектору кадрового забезпечення Конотопського районного відділу поліції за адресою місто Конотоп, проспект Миру, 14. На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!